Моє вітання. Продовжимо інформаційну добу у студії Ксенія Сіліна, сурдопереклад Аліна Краєвська. Станом на 9 годину 5 червня на Херсонщині підтверджено 179 випадків зараження коронавірусною інфекцією. Із них троє людей померли, 165 одужали. Загалом в Україні майже 26 тисяч лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Із них 762 летальні, 11 372 пацієнти одужали. За добу зафіксовано 553 нових випадки. Про це повідомляють на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України. У херсонських лікарнях почали діяти палати для паліативних хворих. Ця послуга фінансується Національною службою здоров'я України медичним закладам, які підписали угоду. Кореспонденти Суспільного побували у трьох лікарнях і подивились, що входить до пакету послуг «Паліативна допомога». Херсонська міська клінічна лікарня імені Тропіних. На таку допомогу виділено 5 ліжок у нефрологічному відділенні, розказує заступник головного лікаря зі стаціонарної допомоги Євгеній Миронов. Функціонують вони із січня цього року. З квітня, каже, почали звітувати до Національної служби здоров'я про наявність пацієнтів. Сьогодні тут таких паліативних хворих двоє. Паліативна допомога надається на цих ліжках, надається хворим з тяжкою невиліковною патологією. Частіше за всього це бувають онкологічна патологія, захворювання на ВІЛ, деякі випадки генералізованого атеросклерозу. Паліативно хворому, розказує завідувачка нефрологічного відділення Олена Степаненко, проводиться корекція загального стану. У разі потреби підбирається знеболювальна терапія, визначається дозування ліків. Родичів навчають правилам догляду за хворим. На даний час в цій палаті знаходяться два пацієнти, яким ми надаємо паліативну допомогу. Це пацієнти з тяжкими черепно-мозковими травмами та їхніми наслідками. Пацієнти в медичному лікуванні не потребують зараз медичного лікування, але потребують допомоги. Дівчата, молодший персонал доглядає за ними. Це і вмивання пацієнтів, і нагляд пацієнтів. У клінічній міській лікарні імені Карабелеша, розказує медична директорка з госпітальної роботи Ганна Гостєва, ліжка для паліативних хворих є в усіх відділеннях лікарні. Лікарня уклала договір з Національною службою здоров'я на цей вид медичної допомоги. Ми надаємо таку допомогу в декількох відділеннях стаціонару – гастротерапевтичному, кардіологічному, пульмонологічному і навіть у реанімаційному відділенні. Паліативні хворі, розказує завідувачка кардіологічного відділення Тетяна Панова, перебувають під цілодобовим наглядом лікаря, медсестри і санітарки. Тут, як правило, два ліжечка, двоє хворих, тут є спеціальні матраси, тут є спеціальні допоможні пристрої, є ходунки, є туалет, який знаходиться коло кожного ліжка, ну і є вся апаратура слідкування, вимірювання тиску, частоти серцевих скорочень, дихання, температури. Тобто тут є всі допоможні пристрої для лікування і для догляду за такими важкими хворими, які самі себе не можуть обслуговувати. Після виписки, розказує Ганна Гостєва, таким хворим надається амбулаторна паліативна допомога. Головний лікар міської клінічної лікарні імені Лучанського Володимир Ларіонов говорить, паліативна допомога пацієнтам у їх закладі відрізняється від умов хоспісу. Різниця між нашими паліативними пакетами та хоспісною допомогою полягає в тому, що у нас не передбачається постійне перебування пацієнтів на ліжках. Ми можемо додавати допомогу в межах наших нормативів стосовно перебування пацієнта на ліжку, якщо це стосується стаціонарного лікування. І більш-менш організаційна методична допомога, яку будуть наші фахівці надавати родині пацієнта, який перебуває вдома, ну не лише родині, і самому пацієнту, наприклад, якщо там потрібно робити лапароцентез, або якісь є проблеми з диханням, або серцево-судинні. Тобто ми будемо планувати виїзди бригадою, яка буде надавати допомогу по тому, що зветься проблемами. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.
Троє херсонців стали переможцями та лауреатами національного конкурсу «Благодійна Україна». З церемонії нагородження повернулась наша Анна Тонг. Вона готує сюжет до ефіру, а поки коротко. Поздравляю вас з заслуженою наградою. Желаю вам крепкого здоров'я і дальніших побед на благо нашої родини. Думаю, що не тільки я в цьому заслуговую, заслуговують всі наші херсонські волонтери, волонтери України, тому що без їх допомоги, без їх роботи не було б нашої спільної перемоги або ж того, що ми займаємо, які позиції займаємо тут, на Сході. Мене спонукало любов до своєї батьківщини. Оце все. Цим можна сказати все. Тому що, якщо росіяни захватять нашу Україну, це буде вже, я не знаю, це не буде Україна. Європа починається в серці кожного з нас. Так називається культурно-мистецька акція, яка проходить в рамках Днів Європи у Херсоні. Про це кореспондентам Суспільного розказала начальниця міського управління культури Лариса Косенко. Ми вирішили, що ми зробимо таку акцію, щоб привернути увагу всіх херсонців, перш за все херсонців, тому що у нас багата історія міста. У нас в свій час було 6 посольств і, на жаль, пам'ятки архітектури, взагалі, коли приїжджають туристи, вони дивляться, перш за все, пам'ятки культури, архітектури, історії, вони в занедбаному стані, будемо говорити так, як воно є на самому ділі. Тому ми вирішили з нашими мистецькими школами, клубами, бібліотечною системою зробити таку акцію, щоб перш за все привернути увагу до цих пам'яток. Херсонські музиканти грали на фоні архітектурних пам'яток відомі композиції. Потім з цього відео монтували коротенькі ролики, розповідає Марина Друзякіна, головна спеціалістка міського управління культури. Культура – це, надо казати, м'яка сила, яка може дійсно привертати взагалі увагу і забезпечувати економічний розвиток міста, привертати тим більше навіть туристів в плані якому, відродити культурну спадщину. Це надзвичайно важливо, тому що дійсно на ній можна вивчати свою історію, і потоки туристів цілого світу можуть до нас приїжджати і піднімати на взагалі. Ми піднімаємо імідж Херсона. Цей сюжет повністю дивіться у наступному випуску новин. Це вся інформація на цю годину. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, слухайте Українське радіо Херсон та заходьте на наш сайт Суспільне медіа. Наступний випуск в ефірі о 19:00. До зустрічі. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 11-16 градусів, день 24-29. По Херсону вночі плюс 13, плюс 15, вдень 27-29 градусів тепла.